У Шевченківській громаді продовжують відновлення приватних будинків, лікарень та школи. 6 квітня до громади передали чергову партію будівельних матеріалів, говорить голова громади Олег Пилипенко. У співпраці із ОВКБ ООН ми отримали першу партію в кількості 5 тисяч шиферин. Будуть спрямовані на найбільш постраждалі населені пункти. Це Мирне, це Новогригорівка і Любомирівка. На наступному тижні очікуємо наступну партію аналогічну. Також будемо розподіляти серед наших жителів. Загалом по цій співпраці ми маємо отримати 23 тисячі шиферин. У грудні минулого року Міжнародна організація «Лікарі без кордонів» перекрили новими вікнами амбулаторію в Шевченкове, розповідає Олег Пилипенко. Зараз лікарня працює. Ми у співпраці з Міжнародною організацією «Лікарі без кордонів» розпочали такий проект по відновленню Шевченківської амбулаторії. Перший поверх буде використовуватися так, як це було до війни, як амбулаторія. А другий поверх ми плануємо відновити. Вже почали перший етап роботи. Виконано це заміна всіх вікон і дверей. Замінили повністю всі вікна, всі двері. Замінили повністю дах. Це були досить такі масштабні роботи. Ми їх виконали ще взимку, для того, щоб максимально зберегти приміщення. І зараз вже десь через 3 тижні почнеться вже другий етап відновлення, це саме внутрішні роботи. Частково «Лікарі без кордонів» відновили амбулаторію в селищі Луч, розповідає староста селища Світлана Дорохова. Тут вокруг були прильоти, а один був прямо в дах на другому поверсі, дві плити було зруйновано. Ну, зараз вікна і двері поміняли, там одне лишилося, зараз довезуть, поміняють. І поміняли плити, зробили, утеплили, зробили стяжку. Ну, вже наша амбулаторія, ну, вже має трошки вид. Маємо надію, що дороблять її до кінця. Населення повернеться, то вже нам потрібен буде і медпункт. Відновили лікарню в селищі Котлярево, говорить Олег Пилипенко. Загалом в громаді 80% об'єктів критичної інфраструктури пошкоджені або зруйновані через обстріл з боку російських військ. Якщо ми говоримо про наші традиційні такі заклади, як освіта, медицина і культура, то практично всі вони мали ту чи іншу ступінь ушкоджень, а деякі, на жаль, повністю зруйновані і не підлягають відновленню. Роботи по відновленню громади тривають, говорить Олег. Так вікна в Шевченківську школу закупили в 2022 році на залишки освітньої субвенції на суму 2 100 000 гривень. Громада шукає волонтерські фонди та організації, які допоможуть замінити дах будівлі, аби учні з 5 населених пунктів мали змогу ходити до школи, розповідає голова громади. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.